ефірі Суспільного програма «Тема дня», в студії Георгій Спасокопольський. 4 роки тому поблизу селища Чаплинка Херсонської області сталася низка вибухів. В результаті високовольтні лінії, якими електроенергія надходила з материкової України в окупований Крим, були зруйновані, а півострів лишився без енергопостачання. Поставки електроенергії так і не були відновлені з території України через закінчення терміну дії Україно-російської угоди про взаємні поставки електрики. Підписувати новий контракт Росія відмовилася. Вважала вимогу української сторони вказати в документах Крим і Севастополь як частину України неприйнятними. Як оцінюються події 4-річної давнини в Україні і які наслідки для сторін мали дії активістів? Будемо сьогодні говорити з нашим гостем. Сьогодні в нашій студії заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. Вітаю вас, радий бачити. Добрий вечір. Що цікаво, якщо згадувати події 4-річної давнини, ви в цей час були затримані російськими спецслужбами, а громадянська блокада Криму почалась раніше, вона почалась 20 вересня 2015 року. І коли ви були затримані, була прес-конференція Мустафи Джемілєва з вимогою відпустити затриманих представників кримських татар і українців. Тим не менш, цієї вимоги не дослухались. Що ж, передусім, скажімо так, Порошенко в 2015 році намагався якось вибудувати стосунки з Росією, якось пом'якшити ситуацію. І окупація, там ще щось. Якимось чином мова не йшла про припинення постачання електроенергії. І тільки завдяки активістам, які чинили супротив, прикривали шляхи для фур з продовольством і так далі для Криму, ця блокада стала можливою. Чому була така позиція офіційного Києва? Я немножко вернусь к этому. Да, действительно, я уже сидел тогда в тюрьме, и когда я услышал об этих событиях, первое, мы все в тюрьме это почувствовали, потому что особый объект остался без электричества. І тюрма теж? Так. Це був удар такой це на святе неожидаемый со стороны оккупантов. И ко мне пришел ФСБшник и сказал: это правда, что если мы вас выпустим, то блокада будет снята. Да, я сказал, что почему вы у меня спрашиваете? Вы знаете, кто там есть Мустафа Джемилев. Если хотите, говорю, мое мнение, я поддерживаю эту блокаду. А потом передал там через адвоката Лисового, сказал: передайте, позвони, предупреди, что обменивать меня на столь серьезное политическое действие — это нецелесообразно. И Мустафа это знал. Что касается тех оценок, во-первых, конечно же, 2015 год, это многие действия еще шли по накатанной, то есть все эти десятилетия связи, укрепления предыдущей властью с Россией, они одномоментно так разрушиться не могли. И очень сильно раздражало, как в Украине, так и нас в Крыму, что, несмотря на войну, эти связи продолжают действовать. И принимались решения очень так поступательно, да? Мы понимали, что не все сразу, но мы все хотели, чтобы сразу все это отрезалось, и мы понимали, что это сложности будут в первую очередь для России. Хотя Россия транслировала, что она там Украину содержала, что Украина без России там все сдохнет, это не до государства. Замерзне. Так, замерзне і все таке. Але мы-то точно знали, что Россия, она без Украины, она и политически несостоявшееся государство будет, и рынок такой, столь серьезный, как Украина, для России тоже важен был. И тут в ряде случаев активисты, такие, которые
готовы на решительные действия, они фактически помогают государству разрешать вот эти вот узлы, которые не всегда государство готово вот таким образом его разрубить, да? И это действие очень сильно повлияло на ситуацию, она и сегодня А яким влияет. чином? Яким чином? Но представьте себе, что вот такое вот, то, что люди понимают, да, банальное. На самом деле зарплаты Россия и пенсии увеличила в Крыму после оккупации. А товар весь шел очень вкусный и дешевый с Украины. И это давало уверенность и местному населению, и оккупанты этим пользовались. То есть ничего не изменилось, только в лучшую сторону. Еще и поезда же как бы курсировали, да? А вот такого рода действия, оно разрубило такой узел, который потом буквально вот так вот быстро-быстро стал утяжелять Крым для оккупанта. И те блага, которые там, как манна небесная, да, вот как рассуждали. Стало каменем с неба. Да, каменем с неба. Поэтому в ряде случаев общественность в своих вот этих вот активных действиях должна быть, и это должно быть оценено государством. Впоследствии, конечно, власть, и в том числе президент Порошенко, они это поставили на законном уровне, приняли, да? Ну, але я пам'ятаю, як поліція розганяла, намагалась зняти цю громадянську блокаду на кордоні. Потому что были интересы, потому что... Аброськін, по-моєму, командував цим. Потому что они и сейчас есть. В ряде случаев такие лоббисты, например, как поправка Геруса, да, которая сегодня, в общем-то, не только нас опять ставит в такое положение унизительное, когда мы от Европы, от мира просим, требуем увеличить санкции, а сами влезли в энергетическую зависимость и при этом еще и поставили под угрозу наше нахождение в европейских структурах. Мы ведь часть европейского общества энергетического, да, и это недопустимые методы. А нам, обществу, говорят, что это некая такая конкуренция, которая поможет. Ложь это. И тогда такое было. Вот, например, с рыболовами, да, которые беспредел. Так ситуация же продолжается. Так вот эти все связи в этих вопросах, если будет общество более категоричнее, оно не даст дальше манипулировать там через видеоконференции, что-то подписывать. Недостаточно общества категорично в этом вопросе. Понимаете? Вот мы были тогда примером таким. Как вот можно, не обязательно, вот говорят, да, мы не можем же воевать с Россией. Нет, мы можем. И Россия не настолько сильна, как нам ее транслируют. Мы ее изнутри видели, как она уже сгнила, и она вот на стадии разложения. И мы пытаемся это и сегодняшней власти донести, и политикам донести, и нашим коллегам в парламенте, потому что они все до сих пор рассуждают мерками вот тех мифов, да, которые Россия нам насаждала все эти годы, что она сильна, могущественна, и никогда Украине ее не победить. Побеждать нужно по всем фронтам. Как Россия нас пытается поработить, по всем фронтам. И в социальной сфере, и в культурной, и в языковой, да, и в экономической, и в политической. Вот мы должны на все эти вызовы иметь ответы. Поэтому, если сегодня мы приняли эту поправку, вот это мы проиграли этот фронт. И нужно немедленно принять контрмеры. Во-первых, наказать тех, кто лоббировал и кто допустил проигрыш в этом плане. И тут же отменить и напасть. То есть еще дальше свои вот эти вот связи, как с рыбой или там еще с какими-то процессами, где мы в положении того, что Россия нам диктует условия. Понимаете, я сейчас не хочу подробно останавливаться, но это настолько унизительно в части вот соглашений таких, что мы себя заранее
в позу проигравших ставим. Ну, це політичний момент, а хочеться поговорити про економіку. З нами на зв'язку Геннадій Коболь, директор консалтингової компанії «Експро Україна». Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Геннадію, ну, те, що Росія програла від того, що було припинено електропостачання з території України в окупований Крим, це зрозуміло. А економічно Україна ж продавала електрику, тобто ми теж зазнали збитків, чи не так? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про економічні терміни, то Україна там нічого не заробила, а якщо зробила, то це такі сльози. І, звичайно, що треба було одразу припиняти будь-які поставки електроенергії. І тоді ми би показали, по-перше, свою там політичну силу, і по-друге, ми би показали свою економічну вагу для Криму. Зараз фактично з цими поставками, коли ми допомагали фактично окупантам, Росія окуповує Крим, і одночасно ми постачаємо туди електроенергію і намагаємося це обґрунтувати тим, що ми там щось там заробляли. Ну, це, знаєте, це там нас рвуть на частини, ми їм допомагаємо і тішимо себе думкою, що ми там щось, може, там заробляємо. Якщо там заробили, то треба подивитися, скільки ми там заробили, якісь там копійки, якісь сльози, а втратили і допомогли окупантам захопити частину нашої держави. І я скажу більше, ця ганебна практика, вона продовжується і зараз. Попередній доповідач розказував про відновлення імпорту електроенергії з Росії. Ви знаєте, що ми, Україна, всі там 28 років забезпечує Придністров'я, це гніздо сепаратизму в Молдові. Ми забезпечуємо їх газом, електроенергією, ми це постачаємо. Там стоїть контингент російських військ, в будь-яку годину, в будь-яку хвилину готовий там напасти на Україну. І ми їх забезпечуємо електроенергією і газом до цього часу. Ніяких рішучих кроків в цьому напрямку не прийнято. Ми фактично, як держава, показуємо себе дуже в поганому світлі і слабкому світлі. Так що, що стосується коштів, там грошей, ну, Росія платила рівно до того моменту, поки їй це було, ця електроенергія потрібна. Потім вони взяли, відключилися і все. Тобто ми фактично їм допомогли, росіянам, окупантам, пережити важкі часи. Коли 4 роки тому був блекаут, ми прекрасно бачили слабкість Росії і про те, що вони нічого не могли тоді зробити, хоча там багато дуже говорили. Якщо б цей блекаут тривав довше, і населення би відчуло свій зв'язок з Україною, населення Криму, і росіяни би, можливо, трошки по-інакшому себе вели, в тому числі і в Криму, і, можливо, на Донбасі, треба було жорсткіші умови ставити, жорсткіше себе поводити, так само, як вони до нас себе ставлять. А тішити себе, що ми там заробили якісь кошти. Ну, ми там багато не заробили, і по яких цінах ми туди поставляли, це ще питання. Там завод «Кримський титан», на який електроенергія постачалась. Тому, а якщо говорити про окуповані території Донбасу, то там вугілля і так далі, це теж в інтересах деяких, як би так сказати, щоб не називати олігархами, да, ладно, олігархи, да, гравці ринку, да, українського, теж в цьому зацікавлені насправді. Скажіть, а наскільки Росії вдалося подолати наслідки енергетичної блокади на даний момент? Ну, якщо ми подивимося на ситуацію на півострові в сфері забезпечення електроенергією, то в цілому, можна сказати, там відсотків на 90 подолати її вдалося. Але так само цього влітку були відключення в певних районах. Ну, скажімо так, в цілому
їм вдалося оцей подолати, а Україна у свій час допомогла їм пережити, скажімо так, цей важкий перехідний період своїми поставками. Дякую, пане Геннадію. Я не согласен, не совсем это так. Во-первых, блэкаут, он сопровождался еще параллельно блокировкой и воды, и продуктов, и взаимоотношений в сельском хозяйстве. То есть мы знаем, что 2014 год еще собранный урожай шел через наши порты, через нашу территорию, я имею в виду оккупантами, да, собранный. Поэтому это все, если в совокупности брать, то Россия ощутимо понесла серьезные тяжести в этом вопросе, и сегодня перекрывать вот теми многомиллиардными дотациями эти проблемы у нее не получается, поэтому она сегодня делает акцент на открытие, вернее, на попытку контроля теперь вот этого южного коридора, да, юго-восточного коридора, и об этом все знают, и в МИДе знают, и в правительстве знают, и вода в том числе является самым серьезным сегодня инструментом давления на оккупанта. Поэтому Тому ми весь час чуємо звідти такі меседжі, що давайте дайте нам воду там, і так далі. Дайте воду в обмін на полонених моряків, дайте воду там ще для чогось, там воду так, воду сяк. И в Крыму, и все эти проблемы, вернее, насколько оно там для России неподъемным, мы это ощущаем на всех площадках. Они пытаются через войну на Востоке опять-таки оказывать давление для того, чтобы снялись санкции, снялась блокада с Крыма. Тут нельзя упрощать или уменьшать роль, значимость тех действий, которые происходили в тот период. Сегодня их надо наращивать. Ну, дивіться, на 4-ту річницю блекаута підконтрольний Росії глава Криму Аксьонов написав у Фейсбуці, що наступні 5 років буде потрібно побудувати або реконструювати на півострові десятки підстанцій і ліній електропередач. Наступний важливий етап – модернізація мережевого комплексу і так далі. І, на його думку, Крим повністю подолав наслідки блекаута і може при необхідності постачати надлишок електроенергії за межі півострова. Так і хочеться додати, наприклад, в Сирію. Да, або щось таке там загадково. Да, я помню, что когда Ну, началась блокада, они также кричали, даже референдум же типа там провели. Согласны ли они там в обмен на подачу признать территорию Крыма украинской, да, и там 90 с чем-то процентов опять сказали нет, мы лучше будем там сидеть без света, да, и там без продуктов с Украины и без воды. Ну, это поведение со стороны оккупационной власти, оно понятно. А истинное положение, к сожалению, экологические бедствия, которые сегодня присутствуют в Крыму, после освобождения Крыма нам придется всем миром Крым снова восстанавливать. И я уверен, что мы все вместе снова его сделаем вот тем цветущим, привлекательным краем. Ну, в українському уряді такі цікаві думки звучать. Віце-прем'єр-міністр України з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба в ефірі 5 каналу 2 тижні тому так висловився про ймовірну можливість торгівлі з Росією. Можна дуже бути великим патріотом, але якщо у тебе в гаманці немає грошей, то ти не купиш собі навіть автомат, щоб піти і захистити свою країну від ворога. Тому ми можемо реально ефективно протистояти тільки Росії, тільки якщо у нас будуть гроші і надійні партнери в інших частинах світу. Як же теза про те, що бізнес із терористами – це фактично зрада національних інтересів? Все, що завгодно. Можна Навіть сказати, якщо це на користь країни. а чому ви торгуєте? Можна заходити в цю сферу ні торговлі з Кремлем, там все таке, це класно. Але питання, де ми беремо гроші на війну?
Де ми беремо гроші на те, щоб озброювати армію, щоб наша армія ставала ще сильнішою і була здатна витримати тиск російської регулярної армії або і захищати нашу країну. Ну, з одного боку, ви знаєте, така цікава теза брати гроші в Росії для того, щоб озброїтись проти неї. Потом снова же, чтобы воевать с этим врагом. Это чистой воды демагогия, манипуляция общественным мнением здесь, в нашей стране. И это очень сильно, пагубно бьет по тем сотням тысяч патриотов, которые на Донбассе, и по сотням тысяч, находящихся на оккупированных территориях, и в том числе в Крыму. Такая риторика недопустима. Мы за эти годы переориентировали свои рынки, мы сумели максимально достигнуть независимости от российских энергоносителей, мы искали все больше и больше других путей, связанные с европейскими рынками. И сегодня говорить о том, что мы должны торговать с врагом, потому что нам нужны гроши, это уж точно не уровень профессионального вице-премьера, понимаете, да? Так я думаю, що цей недопустимо віце-прем'єр же рассуждать. ж не сам це придумав. Діло не в Думаю, этом. що існує певний тиск з боку Росії, який не послаблюється весь цей час. Мы сегодня говорим о роли нашей власти. И если она не способна или она управляема с Россией, то это не наша власть, это не наш вице-премьер, это не наш министр, не наш заместитель там, и так далее, и так далее. Значит, суспільство эти все высказывания слышит и будет на это реагировать. Это недопустимо. Мы выступаем, вот лично я был недавно в Берлине и сказал, что нефть, газ уже настолько пропитаны кровью безвинных людей, миллионов людей, сотен тысяч у нас в стране, и не говоря уже за пределами наших стран, что неужели вот это запах крови не смущает потребителей и той же Німеччини, и других інших стран Європи. Поэтому в это время, До речі, послушав Росія вийшла сьогодні офіційно вже повністю з конвенції про захист цивільного населення під час війни. Я не бачу якоїсь бурхливої реакції. Ми, як суспільство, це знаємо, слухаємо, читаємо, а наши представители власти все дальше делают вид, что они не видят этого. Мы говорим, с Россией нельзя вести такие отношения. Можно, если мы снова готовы быть частью России, как было это. Мы не хотим. Мы это рабство прошли. Если интересует взаимоотношения кого-то из власти с Россией, ради бога, езжайте в Москву, вас там примут, как Януковича, и стройте свои отношения. Не тащите туда нашу свободную, независимую Украину. У нас на зв'язку Віталій Власюк, юрист міжнародник. Пане Віталію, вітаю вас. Добрий вечір. Ми сьогодні згадуємо 4-ту річницю блекаута і припинила дію угода про постачання електроенергії між Україною і Росією в окупований Крим. Росія наполягала, Україна наполягала тоді, щоб Крим був записаний як окупована територія. Щоб продовжити цю угоду, Росія наполягала, щоб Україна визнала, що Крим – це Росія. Що б це дало, скажімо так? Наскільки б це легітимізувало окупацію Криму? Ні, чекайте, якщо дві держави незалежних, суверенних між собою домовляються про обмін територіями або про поступку територіально, і тоді інші країни, звичайно ж, це теж підтримують і визнають, таким шляхом можемо говорити про легітимізацію будь-яких анексій, окупацій і так далі. А як ви оцінюєте можливість, перспективу? От Кулеба казав, що варто торгувати з Росією, заробляти гроші, щоб купити автомат, щоб протистояти Росії. Така торгівля чи не є теж певною легітимізацією окупації Криму? Якщо проблем немає, давайте торгувати. Так, я скажу. Ми всередині себе, і відповідно в зовнішній політиці, давно повинні визначитись. Ми з Росією воюємо, чи ми з Росією не воюємо. Щоб там не говорили деякі ура-патріоти, ми цього не визначили для себе. Якщо ми Росію називаємо ворогом, то відповідно нам залишається провести якусь офензиву прямо на Москву.
І я хочу бачити цих патріотів і героїв в перших рядах. Їх там чомусь не буде. навіть Я б впевнений. з'їздив. Ну, ви готові взяти, сісти в танк і їхати на Москву. А вже ж, це моя мрія. Добре. Я Зрозумів. думаю, что Я это поважаю, какая-то безумовно, демагогия. вашу Мы на позицію. Москву, Седайте мы на никогда Мейтан, не поехали претендовали разом. на чьи-то территории. Но мы готовы сегодня и дальше драться и бороться за свои территории, которые оккупила Россия. Что это за демагогия? Вы готовы на Москву? А вы готовы отсидеть сегодня, как мы сидим годами в этих тюрьмах и получать по 15-20 лет? Вы лично готовы, которые одели галстучек и тут такую демагогию несете? Я думаю, що я, мабуть, покладу слухавку, якщо до мене таке ставлення. Не подобається, не слухайте. Дякую, до побачення. Дякую, Ні, пане Віталію. це відповідь на вашу демагогію. Ну, пан Віталій, може, і слушно поставив, якби, у нас або війна з Росією, або не війна. Да? Ну, треба або оголошувати війну, розривати дипломатичні стосунки, або... Більшість, Або як? Я вам скажу, і в суспільстві, і в політикумі дає таку оценку, что у нас война. Другое дело, что есть определенные обстоятельства, при которых есть кому-то выгодным представлять это как конфликт или, скажем так, исходить из разности ситуаций там в Крыму и на востоке Украины, да? Если и тут ты, конечно, говоришь четкие нюансы. аргументы. Если Россия напала на Крым, его захватила военным путем, оккупировала и пытается навязать аннексию, да, то яка різниця? Тобто часть території окупована воєнним путем Росії. Війна це чи не війна? Воєнна це стан чи не воєнний? Ну, пане Ахтеме, як це не називай, а наш час в ефірі, на жаль, вичерпаний. Що ж, до зустрічі в Москві. Дякую за розмову. Це була програма «Тема дня». Далі новини кримсько-татарської. Не перемикайтесь.